З тих пір, як почався християнський рух, послідовники Ісуса Христа стверджують, що Він був Богом у людському тілі. Але як щодо самого Ісуса? Ким Він сам себе вважав? З появою текстуальної критики та сучасного вивчення історії, історики розробили інструменти для розкриття цього питання. Сьогодні Ісус із Назарету вже не просто постать у вітражному вікні. Він справжня історична особистість, чиє життя може бути вивчено історично. Отже, давайте розглянемо Новий Завіт не як натхненне писання, а як звичайне зібрання стародавніх документів. Давайте застосуємо до нього стандартні критерії, які ми використовуємо, досліджуючи будь-які інші стародавні джерела. Що виявляють історики, коли вони вивчають історичного Ісуса? По-перше, Ісус стверджував, що Він є Месією. Євреї в часи Ісуса чекали на обіцяного Месію, нащадка царя Давида, войовничого правителя, який приніс би військову перемогу та духовне відродження Ізраїлю. Вони були знайомі з давніми словами пророка Захарії: «Радуйся, вельми, народ Сіону, радісно скрикуй, народ Єрусалима, дивися, йде твій цар до тебе. Він справедливий, звитяжний, їде смиренний, верхи на молодому ослі, на дитині робочої ослиці». Тріумфальний в'їзд Ісуса в Єрусалим верхи на віслюку в останній тиждень Його життя засвідчений у незалежних джерелах, що є одним із найважливіших критеріїв історичності події. Зробивши так, Ісус навмисно та провокаційно заявив про те, що Він був обіцяним Месією, царем Ізраїля. До того ж, напис «Прибитий до Христа Ісуса» знущально звинувачував Його в месіанських претензіях. Той факт, що наступні християни не використовували цей образливий титул стосовно Ісуса, підкреслює його достовірність. Для євреїв першого століття слово «Месія» мало неабияке значення. Беручи собі цей титул, Ісус заявляв про себе все те, що Він означав. Ісус також стверджував, що Він є Сином Божим. Те, що Ісус в унікальному сенсі вважав себе Сином Божим, виявляється у Його притчі про виноградник. Ця притча відповідає стилю вчення Ісуса, і в ній відображаються єврейські мотиви тих днів. А саме, Ізраїль показаний як виноградник, Бог як батько, релігійні лідери того часу як виноградарі, а Божі пророки як слуги, послані до виноградарів. Був собі один чоловік, який посадив виноградник. Перш ніж залишити країну, він здав його в оренду виноградарям. Під час збору врожаю він послав слугу, щоб зібрати свою частку від плодів виноградника. Але виноградарі побили його та відіслали ні з чим. Тому господар став посилати інших слуг. Але їх або били, або вбивали. Наостанок він послав свого єдиного сина, говорячи: «Посоромляться сина мого». Але виноградарі сказали один одному: «Це спадкоємець, давайте вб'ємо його, і спадщина його буде наша». Тож вони вбили сина господаря. Що ми дізнаємося з цієї притчі про самоосмислення Ісуса? Він вважав себе єдиним Божим сином, Божим остаточним посланцем, відмінним від усіх пророків і навіть спадкоємцем Ізраїля. По-третє, Ісус стверджував, що Він є син людський. Це улюблене самовизначення Ісуса, яке використовується в Євангеліях приблизно 80 разів. Це переконало більшість новозавітних істориків у тому, що Ісус справді вважав себе сином людським. Зауважте, не просто сином людським, а особливим сином людським. Цим Ісус нагадує нам про видіння, описане пророком Даниїлом. У моєму видінні вночі я гляну, а там переді мною хтось, мов син людський, іде з хмар небесних. Він наблизився до древнього царя і постав перед ним. Йому було дано владу, славу і царство. Усі народи, племена і люди всіх мов поклонялися йому. На суді над Ісусом юдейський первосвященик звинувачував його: «Ти Христос, син благословенного Бога?» Його відповідь не залишила сумніву: «Так,
«Я син Господа Всевишнього, та в майбутньому побачите ви сина людського, який сидітиме праворуч від всемогутнього Бога, і наближатиметься він хмарах небесних». Застосувавши всі ці три титули до себе, Ісус чітко заявив, що він є тим самим Богом, якому поклонялися його обвинувачувачі. Не дивно, що юдейський суд звинуватив його в богохульстві і засудив до смерті. Але це ще не все. Історики Нового Завіту згодні з тим, що історичний Ісус також стверджував, що має божественну силу і владу творити чудеса, виганяти демонів, переглядати закон Старого Завіту та прощати гріхи. Він навіть зайшов настільки далеко, що заявив про те, що вічна доля кожної людини визначається виключно тим, чи вірить вона в нього. Самовизначення Ісуса не може бути знижене лише до єврейського вчителя чи харизматичного лідера. Ні, фактично, поставивши себе на місце Бога, він означив себе набагато вище, ніж це робив будь-хто інший до або після нього. Тому питання, яке Ісус поставив своїм учням, стоїть також і перед кожним із нас. А ви за кого мене вважаєте?